Близько 30 країн та понад 7 тисяч бійців. У Об'єднаних Арабських Еміратах триває чемпіонат світу з бразильського джиу-джитсу. Є розподіл на рівні знань, там, скажімо так, вмінь. Тобто, в залежності від свого пояса, кожна дитина бореться окремо в своїй категорії. От. Цю подію відвідали близько 7 тисяч спортсменів з різних країн світу. Тобто кожна країна світу має можливість відвідати ці змагання. Вони не є закритими, тобто будь-хто має можливість прийняти участь в таких змаганнях. Участь у турнірі взяли 7 тисяч бійців. Усі – з малку і до пенсії, навіть паралімпійські спортсмени. Рівень змагань дуже високий. Там все проходить дуже правильно, дуже без всяких помилок. Кожного спортсмена є окремі зони очікування, окремі зони розминки. Трансляція онлайн в інтернеті ведеться. Кожен килим окремо знімається. Професійний рівень суддів, ніяких помилок, ніяких там зауважень немає до них. Честь України на міжнародних змаганнях захищали 30 бійців, у тому числі хмельничанка Аміна Гончар. Серед 30 країн українські дівчата стали другими, дещо гірше виступили хлопці. А ось Аміна до Хмельницького привезла золото чемпіонату світу. Успіх мій в тому, що я цього хочу, мене ніхто не заставляє, і я розумію, що мені це треба. І тренували мене основний тренер Ростислав Русланович і багато інших. Велика заслуга, каже дівчинка татова. Він для Аміни головний тренер, друг, підтримка та опора. У її перемогу саме тато вірив, як ніхто інший. У федерації ж кажуть, можливо, десь і несподівано, втім, 100% заслужено. Ми до цього серйозно готувалися, був ряд змагань, на яких ми перевіряли рівень знань, виправляли якісь помилки. Ну і, звичайно, їхали за перемогою, і ми дуже задоволені таким результатом. Далі обласна федерація не відпочиває. У кінці квітня Хмельницький прийматиме міжнародний турнір з джиу-джитсу. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт. Новини телеканал Ті8+.